Привіт, друзі! Вітаю Ігоря Янчука з виходом першого кліпу. Поговоримо сьогодні про це. Хоча можете подивитися це відео в мене в описі. Є посилання, і дивимося, слухаємо. Я хочу не про композицію цю говорити, не про Ігоря, не про фортепіану і гру Ігоря. Я хочу говорити сьогодні про те, наскільки цей проєкт не реалізований. Так, це свято для Ігоря, і ця тема найулюбленіша серед усіх творів Ігоря. Мені всі подобаються, вона така сама, така, чіпляє мене. Особливо. І знаєте, Ігорю 30+, за 30, і перший кліп. А чому так? А чому не можна якось раніше було б це зробити? І діти зараз, вони по 28 кліпів на рік випускають зараз. Такий час. Шльопають. Там альбомів, там вообще мільярди, тобто на рік техніка. Ну, чому так це відбувається і чому презентації немає в піано-холі, тобто в моєму проєкті, котрий я з 14-го року активно, свідомо просуваю, хочу, щоб він цей проєкт все ж таки з'явився в столиці України і не тільки. В Україні і не тільки. Тобто от виходить кліп, і він виходить в піанозалі, в піано-холі. Ну, а піано-холу нема, піанозали немає. Далі. Ми бачимо в кліпі Україна, назва інструменту, фортепіано Україна. Чудово. Чернігівська фабрика. Чернігівська фабрика вже закрита. Але ж, знаєте, в нас дуже багато про патріотизм говорять, балакають. Так давайте тоді, знаєте, що зробіть? В Верховній Раді зробіть такий закон, щоб не називати словосполучення «патріотичний патріот», не називати це словосполучення тавтологією. І все. Тоді буде людям приємно бути, і вони будуть звільнені від такої напруги, що це ж тавтологія, патріотичний патріот в Україні. А так люди будуть знати, що це вже законно. Верховна Рада це все офіційно ввела, це словосполучення. Можна вже казати патріотичний патріот, дуже патріотичний патріот. От. І це буде законно, ніяка це не тавтологія. За законом Верховної Ради, якщо вона це прийме, такий закон. От. Тому що в нас же ж дуже патріотичні патріоти дуже от виходить так, що, ну, що на лобі написано в них так. Ну, їм байдуже, це тавтологія, але вони своїми справами так про це кричать, що патріотичний патріот написано на лобі. І фабрики немає. Де ж вона знаходилася? Ну, в Чернігіві. Вона знаходилась там, ну, вже немає, і там вона знаходилась, де зараз сільпо знаходиться.
така мережа супермаркетів Сільпо. Я вже там не купляю давно нічого. Не тому, що там Сільпо зараз. Ну і потім також. Спочатку не тому було. Я ж не знав, що там таке було. А санкції ввів, тобто ігнор включив на цю мережу Сільпо супермаркетів. Тому що ну, там був сервіс недоброзичливий. І через недоброзичливий сервіс я через недоброзичливий сервіс я вже не був клієнтом цього супермаркету. Хоча я приходив в Сільпо, і коли вони тільки почали такі великі партії отримувати спецій, а вони ж слабенько розбираються в спеціях. Такі гори дуже різних спецій, і назви в них були невідповідні. От спеція така, а там написано інше було. І отак от по поличках розставлено було неправильно. У мене було таке хобі заходити в Сільпо і так от годинами так розставляти все. Це там. Ну, я знаю, яка назва просто спеції. Це побачив, ага, я знаю. І отак от сиджу і розставляю. Просто у мене було хобі, тобто розставляти. А потім, коли вже проходили якісь там тижні, знову ж там щось так отак от перемішано, не знаю, що як воно називається все, я знову прийду тихенько собі раз так і виставляю, як воно по назві правильно, Сільпо. От. Потім я ж кажу, що так один раз, другий раз так хамське було відношення до мене. Ну і все, я перестав туди ходити. А потім ще й дізнався, що там же ж якраз в Чернігові, де оця фабрика Україна, там Сільпо зараз. От. Ну, з 90-х вона на початку 90-х вона закрилася, все вже нема, там піаніно не випускається. От. А коли патріотичні патріоти, дуже патріотичні патріоти побачать кліп Ігоря Янчука, і вони побачать, і вони будуть шаленіти дуже сильно. О, це ж бачите, Україна написана. Чернігівська. Далі поїхали. Є патріоти-бізнесмени. От. І в них, знаєте, таке вузьке таке щось там, знаєш, буряки, або там, я не знаю, щось там, ну, ще кудись там, інвестиції, ще кудись. І, ну, все. Тобто, ну, дуже такі обмеженькість. А арт-бізнес, шоу-бізнес, ну, культура, там вони думають, та це ж культура, знаєш, там все таке щось. Хоча там можна більше навіть заробляти грошей. Для мене бізнес – це поезія. Ну, поезія, тобто, знаєте, раз так, два, це ритм, це рима, це натхнення. У нас втрачається дуже багато грошей, ми не заробляємо їх. Не про гроші, а навіть про те, що це задоволене від процесу навіть. Ну, і до того ж результат приємний. Ні, не хочете результат. От, ви можете побачити цей кліп, послухати цю мелодію. Угу. Я продовжую і хочу поговорити, про, як воно могло приблизно бути. Там мінімум 25 мільйонів заробила б людина, котра б проінвестувала цей проєкт. Це мінімум. Там набагато більше все. Це так дуже так скромно, щоб не налякати, думати, ну, як це. Там більше набагато. Прибуток. Піано-поле. Піано-поле або поле Марі. Просто людина підходить, Ігор, чуєш, в мене є гроші, я хочу проінвестувати і купити це поле, і хай там буде. Такий туристичний центр. Люди вже знають це. Ігоря я був запросив в проєкт біля фунікулеру він грав. І там вже потихеньку його дізнаюся про нього. От. Не в піано-холі, тому що піано-холу ж немає. Тобто інвестори не розуміють, що це дуже великі прибутки, то можна мати.
Вони ж дивляться, грає там борода наліво, зачіска там праворуч пішла туди. Там якийсь, знаєте, він прийшов нас, оце, він мріє нам задоволення зробити, от, зцілити нас всі, тільки біжить, спотикається. Ну, це про мене, да? От, і, а то, що я в бізнесі дуже добре розбираюся, їм це не цікаво. І не тому немає грошей в мене, що я не розбираюся в бізнесі, а тому, що вони не розуміють, що треба зі мною спілкуватися, послухати, і дуже багато проєктів, не тільки в культурі, взагалі дуже багато я бачу, але ну, немає інвестицій. Немає проєктів, немає цього руху для того, щоб ми жили нормально всі. І інвестори, і ті люди, котрі проєкти, стартапи пропонують. От. Ну, вони чують, не свої хвилі, знаєш. Піаніст грає, вуличний причому піаніст, розумієте? Не коридорний піаніст, не даховий піаніст, не алейний піаніст, не майдан, ну, не в тому, що на Майдані грав там, ну, дуже площовий там чи якийсь, не знаю, а ну, вуличний піаніст. Тобто. Не кабінетний піаніст, ні, не кабінетний піаніст, тобто в кабінеті він не може грати, не в залі, ні, вуличний, все. От сказали, вуличний піаніст, все, тут. Заштампували все, все. А про бізнес, він про бізнес щось ще каже, про гроші, про прибутки, це щось, ну, не зрозуміло. Ну, ти зіграй щось таке, і веселе краще, таке сумне, що ти бачиш. Веселе там, і все. Пішла людина, котрого там 15 мільйонів, а може заробити 150 мільйонів. Зі мною просто, я йому трошки розкажу, секунд на 38. А він же не слухає, він там на своїй хвилі пішов. Так от, п'яне поле. Що так, не то, що там, знаєш, на тобі з барського плеча, Ігор, дарую тобі це п'яне поле. Ну, це некрасиво, не гарно. Проінвестуй, щоб Ігор відчував, ну, було в нього таке відчуття поваги до себе. І заробиш, потім віддаси. А там дуже маржовість висока, і дуже багато заробляє на цьому. Як? Фортепіано, рояль або піаніно стоїть там, і люди приїздять туди, в це поле, і там стоять готелі, люди живуть. Люди живуть, дивляться, як виступають артисти. Туристичний центр такий. Ні, не хочуть люди бачити ігри. Тут не треба суперматематикам або супербізнесменам бути, щоб відчувати і розуміти, що це ну, просто дуже багато грошей. Презентація. Як воно, тихенько якось пройшла, де? Піано-холу нема. Презентації такої. Потім 748 діджеїв не зробили ремікси на нього, а це можна зробити. І кожен ремікс це заливається на iTunes або інші проєкти. І потім це продається, люди заробляють гроші. Ну, Ігор, відповідно. Не хочу цього розуміти, люди. Абсолютно. От. Комп'ютерна гра, піано-поле або поле Марі. Парфуми випускаються з такою назвою. Зараз, знаєте, я просто, ви просто навряд чи повірите, що можна партію парфумів випустити за 3 тисячі доларів. Повністю. Як ти хочеш, заточений під твій смак. Зроблено дизайн там, флаконів. Ну, все, що ти хочеш. Все, аромати якісь базові там. Ноти, такі ноти, ну, ти ну, просто впливаєш на процес, з парфумером працюєш. 3 тисячі доларів. Я так, ну, давайте, ви це не повірите, скоріше за все, тому скажу там, ну, 20 тисяч доларів партія. Це також небагато. А потім ти просто це продаєш. Стор, або ну, магазини. Комп'ютерна гра. Дівчатка грається ну, в полі, там зробив це. У нас дуже багато айтішників, модна професія. Ну, ніхто ж не приходить. Ігор, а можна я запропоную? Може він не захоче це, але ж нема пропозиції. Знаєш? Ну, а айтішників дуже багато, знайомих там все. Ну, ніхто ж не приходить, каже, а давай зробимо комп'ютерну гру. Піано поле або поле Марі. Ну, тема так називається, Поле Марі. Або Марі, Поле Марі.
пісню ніхто на цю мелодію не робить. Це може тут також качати. Важко все це, ну, з цим жити просто. Ну, важко розуміти те, що люди викидають багато грошей і не отримується ніякий не прибуток, нічого. Знаєте, я, коли заходиш на мої соціальні мережі, то там майже нема вже компліментів. І мені так, знаєте, якось приємно від того. Раніше, коли знаєте, чому? Люди вже знають, що мені це не подобається, і вже, ну, вже або чи бояться вже писати, або не пишуть. Вони... Я дуже вдячний за це, тому що коли в тебе є фортепіанна зала, з 14 року я працюю над цим. Я про це говорю. Я зустрічаюся з політиками, я зустрічаюся з інвесторами потенційними, я зустрічаюся з можновладцями, з друзями, просто з різними людьми про це говорю, і я не знаю, що в них там в ушах, там, що вони це не чують. А коли тобі кажуть комплімент, а піано холо немає, прибутку немає, коли ти бачиш дуже-дуже-дуже багато цікавих проєктів, а цього немає, то всі ці компліменти, вони навпаки йдуть, вони травмують тебе. І от заходиш на мене, да? І от Ігор зробив презентацію. Ну, а я ж зайшов, мені цікаво, ну, воно мені показало в інтернеті, подивився, приємно. От. І ну, там же ж пішли відповідно компліменти, ну, в Фейсбуці, я раз так читаю, і я вже все, мені, я відчуваю, мені вже погано стає. Я вже все, раз так все, ну, не хочу на це дивитися. Тому що, дивіться, ви кажете компліменти, ви знаєте, що для того, щоб ця мелодія, яка мені подобається найбільше у Ігоря, вона заграла цікавіше, не треба дуже багато зусиль. Не треба дуже багато. А ви ж їх не робите. Тіба, ну добре, ну, Ігоря шанувальники хай там будуть. Не хочу зараз про це казати. Ну, скажу останнє, ну, про шанувальку Ігоря. Коротше, якщо вам подобається Ігор, його творчість, його, ну, зробіть щось для того, щоб Ігор, ну, це, ну, відчув повагу, не тільки на словах, а для того, щоб допомогти його творчості, не треба дуже багато зусиль. Ну, чому мені, знаєте, на фунікулер я міг би запросити грати ну, іншу людину. Або ще когось там. Я от запросив Ігоря. Я знаю, що Ігор любить грати. Я не люблю грати на вулиці, він любить грати на вулиці. От. Він любить грати на піаніно для людей. Я не люблю грати на піаніно для людей. Я люблю грати на піаніно, коли я отримую твір. Коли він не народжується в інтимі. От якщо так, умовно кажучи, є кабінетний рояль, ну, піаніно, фортепіано, затишку народжується твір. Все, оце мені приємно. Ну, тому що я людей не люблю, не поважаю. Ну, ми різні всі люди, трошки там, знаєте, ми трошки різні в тому, або щось, в чомусь ми схожі і все. Я не планував бути піаністом. Просто не планував. Це якось випадково вийшло, люди казали, ой, все пішло так. Потім це зцілення пішло, це, ну, взагалі, я був здивований, що там, ну, дива з людьми творяться такі. Я не очікував, що буде таке все відбуватися, не знав. Ну, як, на що це схоже? От щоб ви зрозуміли, дивіться, от ви, от є людина одна, да? От ви. Уявіть собі, ви йдете по місту, і хтось каже, слухай, в тебе оце коліно ліве, ну це взагалі, це дивовижне воно, ліве коліно. Ти такий, ліве коліно, наче нічого, так, ну, ніколи не так, нормально. Ідеш далі, потім якась парочка каже,
Це неймовірно. Мурахи побігли по шкірі. Ліве коліно в тебе, це ж... Тому що вже другий каже, слухай, а ти їм кажеш, так в мене право, право. Ні, ну право нічого, ну ліве, це і ти йдеш далі. І потім так ідеш, і так тобі все ліве коліно, так знаєш, ти вже думаєш, ну, це з розуму зводить, знаєш, так, і всіх починають про це говорити. Ну, так от приблизно так от відбувається зі мною. Ну, ти так на піаніно граєш, знаєш, і це такий потік валить, знаєте, і просто... Коли я хотів зробити фортепіану залу, знаєте, от зараз таку скажу фразу, ви будете здивовані. Мені не потрібен піано-хол. Ну, він мені не потрібен. Ну, навіщо мені піано-хол? Я композитор, парфумер, сценарист, дизайнер одягу, прикрас і так далі. Ну, є ще інші такі моменти, що мені дуже цікаві. Я просто був здивований, наскільки піано-хол продуктивний в плані інвестицій і прибутку. Дуже висока маржа. Я був здивований. Другий момент. Коли мені почали надсилати повідомлення силовики РФ з Росії, 14-й, 15-й, 16-й, 17-й, 18-й, ну, потім там ВКонтакті ще було, потім закрилося. Це був такий потік офіцерів різних силових структур, дуже різних, генералів з усієї Російської Федерації. Так би мовити, Російської Федерації. Так от, я зрозумів, що в мене ціла армія там, ну, вони зізнавалися, що з ними відбувається, як вони втікають на балкон, щоб жінка не бачила, вони там ридають, слізьми заливаються, щось їх торкнулось, щось їх торкнуло моя творчість там, і через коменти, через все, це видно, не треба супер моніторити, щоб побачити, що це був, ну, така тенденція відбувалася. Я думаю, стоп, а я зроблю піанозалу. Це буде більш продуктивніше. Якщо граю десь там на вулиці, на тому битому піаніно, а також в зал і все. І більше буду грати за часом, тому що там Київ дощовий. А так, ну, дощ пішов, навпаки, так чудово. Люди зайшли, погрілися, каву попили. І я буду більше заробляти, і буду більше робити гарних кліпів, щоб Україна була захищена, щоб багато поціновувачів через силовиків було. Також в РФ. Це моя армія в РФ, нормально? Ті, що, ну, шаленіють від мене. Ну, там і не тільки силовики різні. Я почав про це говорити. Але не почув, звісно. Звісно. В лапках. Ну, і не в лапках. Ну, коротше кажучи, дивіться. Якщо людям подобається, якщо зцілення, якщо світлі смуги з'являються у людей, я думаю, давайте піано-залу зробимо, піано-хол зробимо. От Ігор, ну, Ігор з'явився, він грає на вулиці, так? А чому б йому не зробити виступи в піано-холі? А чому б йому більше заробляти? Чому йому не більше заробляти? А чому йому презентацію піано-холі не зробити? Ну, тобто, знаєте, от ми всі там... І от розумієте природу ненависті, моєї природи ненависті до цих компліментів? Мені подобаються компліменти, ну, це нормально. Не підтримка, там трохи так засумував, хтось сказав, так, ну, це нормально. В цілому. Але в контексті того, що коли ти працюєш і приносиш проекти, розповідаєш, пишеш, надсилаєш, друкуєш, віддаєш, розповсюджуєш, тебе не чують. І в контексті цього ти просто потім на компліменти інакше дивишся. Ну, просто я ж не такий, як багато людей. В якому сенсі? Що я ж не кажу, Ігор, ти любиш на
на вулиці грати, на піаніно. А давай, от я тобі бандуру дам, а ти грай в кабінеті. Ну, якось так от, ну, відбувається в моєму житті. На тобі бандуру і грай її в кабінеті. Ну, а ти що, бандуру не любиш? Кабінет не любиш чи що? Ні, я Ігоря запросив на вулицю, на піаніно. Те, що йому подобається. І от він випустив зараз перший кліп. Міг би раніше, якщо б друзі, шанувальники, такі окасті були, як сказати, ну, тобто очі такі у них були, зір був такий, знаєте, заточений, і вуха в них нормальні були, чули і бачили все раніше. Коли запросили Ігоря виступити на параді, на честь 30-річчя Незалежності України, після того він має бути мером Переяслава. Це наш Ігор. Ти що, шаленіє? Красавчик, ти що, молодець? Ну і зараз відео це з'явилося, не так цікаві. Також, Ігор, ти що? А можна так тихенько підійти, так знаєте, там 38 мільйонів проінвестувати і отримати 380 мільйонів або 500, ну, мільйонів, півмільярда, тихенько так, і все буде, і кліп буде, ну, ще цікавіше, там камери будуть цікавіше знімати все це, і, ну, піаніно Україна може бути, вже ж не випускають, ну, там же сільпо зараз. От. Хоча і тут також, я ж кажу, що 25 мільйонів – це найменше, що можна отримати з презентації Поле Марі. А людина може ще фабрику відновити Чернігівську. А Ігор може бути там обличчям цієї фабрики. І тут, ну, взагалі просто дуже багато ще можна заробляти. Ну, вони не хочуть це робити. Я не знаю, чому вони не хочуть. Вони інвестують кудись, не знаю, куди вони, люди інвестують. І фабрика Чернігівська працює і заробляє гроші. Я хотів якось, так знаєте, з такою іронією зробити благодійний концерт і викупити Бюзендорфер австрійський для народу Австрії. Тому що Бюзендорфер австрійський, він розорився, і його така сіренька в плані фортепіано, така середненька, а Ямаха викупила. Ну, вона не може бути там вау-ефект у Ямахи. Чому? Тому що там є такі бренди, німецькі, австрійські і чеські, що, ну, Ямасі треба, чи Ямаха треба, не знаю, дуже багато років працювати, щоб досягти такого рівня. Непогано в плані іменно фортепіано у Ябах. Але нема того вау-ефекту. Я кажу, давайте зробимо такий благодійний концерт, зберемо гроші, я у Відні зроблю і викуплю. Австрійці також не розбираються в бізнесі зовсім. Розрився Бюзендорфер, ще його розчвякав Райфайзенбанк, забравши територію. Там трохи люди повиходили з плакатиками. Це ж історичне місце, це ж фабрика Бюзендорфер. Потім заглохло все там. А я можу зробити концерт, щоб зібрати гроші на те, щоб викупити Ямах і подарувати знову австрійцям Бюзендорфер. От. А Чернігівську фабрику також можна, ну, викупити там у сільпочівку там, і зробити знову там. Ігор може бути обличчям, можливо, він може бути обличчям цієї фабрики оновленої, коли люди проінвестували туди і заробляють шалені гроші. Тому що диски виходять, тому що Ігор вже все більше стає
популярним. Ігорю добре, інвестору норм. І так оце от виходить. Вони цього не розуміють. І патріотичні патріоти, вони зараз переходять з цього відео і дивляться перший кліп Ігоря Янчука. Там «Україна» буде написано. І шаленіють вони від того. Усього найкращого.